Двох луганчан, які фінансували терористичну організацію ЛНР, притягнуто до кримінальної відповідальності за матеріалами управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Зловмисники у Луганську створили фінансову установу перший комерційний центр, яка переводила у готівку кошти з рахунків учасників так званої ЛНР, здійснювала виплату бойовикам грошових переказів. За рішенням суду фінансистів визнано винними у вчиненні злочину. Їм призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 340 тисяч гривень з конфіскацією майна. Загалом засуджені повернули у бюджет держави понад півтора мільйона гривень. Спільники терористів акумулювали кошти із різних джерел, в тому числі й Росії, та переводили їх на рахунки українських банківських установ. Кур'єри знімали гроші у відділеннях банків на підконтрольній українській владі територіях та готівкою завозили до ЛНР. Центр діяв на підставі ліцензії виданої російською комерційною структурою «Росфінгруп». Ця компанія відповідно до угоди із керівниками ЛНР виконує функції фінансового регулятора на території, тимчасово контрольованій бойовиками. У жовтні минулого року наші співробітники затримали у Києві двох організаторів першого комерційного центру. За рішенням суду їх визнано винними у фінансуванні тероризму.